Доброго дня, з вами громадянин UA, і сьогодні в нас така незвична трошки локація. Ми під обставини трошки, так би мовити, але це, напевно, на краще навіть. Представлю свого гостя відразу. Отець Андрій Зелінський, священник Української греко-католицької церкви, ну і, щоб правильно, заступник керівника департаменту військового капеланства Патріаршої Курії УГКЦ, радник голови УГКЦ з стратегії комунікацій, політолог, викладач, ну і громадський діяч. Отче Андрію, вітаю. На нашому проєкті ви підходите, на мій погляд, принаймні, ви підходите повністю під наш проєкт. Говоритимемо сьогодні про вашу громадянську позицію з одного боку, з іншого боку, про ваш життєвий досвід. Він доволі широкий і стосується багатьох сфер. Ось, що цікаво, ваша біографія зазначає, що ви вчились в трьох країнах. Сполучені Штати Америки, Італія, ну і зрештою Україна. Де отримали три різних напрямки освіти. Тобто це філософія, це політологія, і це, відповідно, теософія, тобто релігіознавство. Так. Що цікаво, зараз, ось ми на цьому проєкті доволі часто про це говорили, зараз багато українців орієнтуються на Захід, знаєте, не Україну зробити, країну з західними цінностями, як багато хто каже, а просто самому перебратись туди, де вже ці західні цінності встановлені, і оптимально там якось підладнатись під це суспільство і дуже швидко стати ось частиною того суспільства. А на ваш погляд, наскільки разюче насправді Україна відрізняється ось від Сполучених Штатів і від Італії, де ви встигли провчитись і прожити? Якщо ми говоримо про відмінності, які існують поміж Україною або радше українським суспільством і західними суспільствами, звичайно, ми живемо, і про це вартує зазначити з самого початку, живемо ми з вами сьогодні вже у такій глобалізованій спільноті. І відтак рух робочої сили, рух людей упродовж останніх десятиліть спричинив обмін культурними цінностями, обмін певними ідеями, переконаннями. Тому насправді, з одного боку, ми з вами живемо в єдиному, якщо хочете, глобальному культурному просторі, адже переконаний, що існує певна система цінностей, яка притаманна людям сьогодні на планеті Земля, незалежно від того, де саме вони проживають. Разом із тим, існує певний притаманний окремим країнам, окремим націям, власний культурний багаж, культурний ресурс. І відмінності, вони, звичайно, помітні. Однак не вартує і не слід ідеалізувати. Я доволі часто люблю покликатись, якщо пригадуєте, упродовж Революції Гідності, впродовж місяців на центральних майданах нашої країни, в великих містах, можна було легко помітити написи про те, що Європа розпочинається з тебе. Так? Там, не сміти, переходь вулицю на зелене світло. Я зазвичай люблю кипкувати з таких написів, часто кажучи, відкриваю велику таємницю. І в Європі смітять, і в Європі ходять на червоне світло. І це, звичайно, і багато інших різних речей. Отже, але насправді йдеться про наше інколи таке завишене або дещо ідеалізоване сприйняття західного світу. Це правда, йдеться про впорядковані, ефективно функціонуючі політичні системи, зрештою, про випадки, коли держава функціонує, а відтак захищає, виконує свій основний обов'язок, захищає власне громадян, створюючи простір для їхнього розвитку, захищає їхні права і гідність, зрештою. От, і це, мабуть, та найбільш разюча відмінність. Це ми з вами живемо у державі, яка все ще, на жаль, не функціонує добре, не функціонує правильно. Під державою в даному випадку розуміють таке сукупність політичних інституцій. Отже, інституції не виконують за визначенням власних функцій, власної ролі. І, мабуть, це найбільше впливає, зрештою, також і на якість, зрештою, суспільства. Проте, бо питання розпочалось з того, що їдуть туди, бо там уже все, так би мовити, гаразд і працює добре. Я глибоко переконаний, що нам є чим ділитися із глобальним світом. Ось це цікаво. Це... Я глибоко переконаний, що у нас з вами, в українців, є досвід, який формувався у нашому якомусь, якщо хочете, національному, колективному, несвідомому упродовж століть. Це досвід сповнений великої кількості трагедій, великої кількості різноманітних способів вижити, здолати зовнішні обставини,
А відтак загартувати особистість. Українцям потрібно і доводилось постійно виживати на дуже різних таких так, рівнях. І зрештою, попри відсутність держави впродовж тривалого періоду часу, ми з вами залишались носіями якоїсь ідеї, чи якоїсь, якщо хочете, такої національної свідомості, певного особливого способу самоідентифікації. Я зазвичай його порівнюю з сукупністю цінностей. Так? Типу, у нас були з вами певна сукупність побутових таких собі цінностей, які впливали на те, як ми сприймали світ, незалежно від того, у якій імперії чи в якій державі ми знаходилися. Тобто, якщо ось підсумувати, підбити підсумки певної ось цієї частинки, чим українці можуть поділитися світом? Тим, що, можливо, йому не вистачає, а в нас є. Ну, ось я маю на увазі, щоб це сформулювати, в дефініціях розібратися. У нас є властива нам, і зараз, мабуть, буде декому може прозвучати дуже дивно, але властива нам мудрість. Мудрість, яка дозволяє справлятись із серйозними життєвими викликами. У нас є певна індивідуальна і навіть спільна якась така згартованість. Її можна по-різному, звичайно, окреслити, з допомогою різних термінів визначити. Але, скажімо, схильність до консолідації перед серйозними якимись викликами. Так? Така собі соборність, як механізм легітимації навіть суспільно важливих рішень. Так у нас, якщо нам потрібно було довіряти, до речі, це теж важливо уже сьогодні нам з вами звернути на це увагу, коли будуємо нову державу, ми вже давно будуємо, але все ще нову, бо не завершено. Отже, нам вартує звернути увагу на те, на основі яких цінностей вибудовуємо ці інституції. От, скажімо, здатність до прийняття колективних рішень, які стають, зрештою, механізмами організації суспільних відносин. У нас були віча, у нас були ради, у нас, зрештою, в сучасній Україні з'явились майдани. І от така колективність, вона легітимувала прийняття рішення. Інших механізмів легітимації у нас, зрештою, якось не сформувались. Принаймні, один із таких найбільш популярних. Нам з вами властива любов до, теж важливо, до мудрості, але радше зараз говорю про мудрість не в якомусь такому метафізичному плані, а навіть в певному побутову мудрість, до життєвої мудрості. Скажімо, у нас з вами відсутній архетип, у наших байках відсутній архетип Іванка Дурника, Іванушка Дуречок. Так? От сусідів він присутній. У нас є інші, так? А от навіть не перекладаємо у байках. Навіть у духовній культурі, спадщині, у нас не надто популярний культ юродивих. Ми вважаємо, що це певний формат мудрості християнської, який в культурному плані проявляється як, власне, відмова від якоїсь значимості, навіть така схильність до певного юродства. І в українській духовній, в київській духовній спадщині він не настільки популярний, як, знову ж таки, у наших сусідів. Отже, я про те, що у нас є з вами властивий нам спосіб світосприйняття. І його по-різному можна ідентифікувати, але йдеться про ті цінності, які дозволяють нам вижити і після 1240 року, коли була зруйнована Київська держава, і, зрештою, після 1775 року, коли була зруйнована Січ, і, зрештою, після криз політичних і, зрештою, екзистенційних викликів українському народу на початку ХХ століття, а потім у нас 32-й, 33-й, а потім у нас 37-й, а потім дві світові війни, і ми вижили це все. Отже, я говорю, і не лише вижили, не лише вдалося вижити, нам вдалося залишитись країною здатною до умов сучасності. Ми не залишились якимось лише таким собі раритетом із минулого, з нашою історичною пам'яттю, але ми вміємо якимось чином інтегрувати нашу пам'ять у сучасний світ. І це, власне, те, з чим ми можемо їхати у глобальну спільноту. Ось ми, в принципі, підійшли до того, про що я теж хотів поговорити. Ви в багатьох інтерв'ю своїх попередніх, те, що я бачив, говорите, що нам потрібно генерувати зараз покоління воїнів. Воїна не тільки того, що зброєю в руках бореться за незалежність, за якісь цінності і відстоює, там, захищає державу в тому числі, а там рідних, близьких, а воїна в плані, що на будь-якому етапі, чому я ось до ефіру сказав, що в мене є певна асоціація з японською філософією, тому що в них є таке розуміння «шлях до».
До в них не тільки бусі, це шлях воїна. У них до це можна бути прибиральником і вдосконалюватися, це все одно буде шлях. Буде шлях ще чогось. І ви продукуєте саме те. Але в мене трошки ускладнює питання, скажімо так, до чого підходжу. Ви говорите, що ми виживали довгий час. На мій погляд, якщо спрощено, ми виживали доволі часу за рахунок того, що наші суспільні структури були горизонтально побудовані. А горизонтально побудовані структури важко зруйнувати, важко перемогти. Вертикально, як в Росії, наприклад, де є цар-батюшка, в нього всі слухаються, вони хоча ефективні і швидко приймають рішення і реалізовують їх, але вони крихкі. Як тільки відбувається криза згори, все. Структура руйнується, її легко перемогти. І до чого я веду? Ми, як той Ганнібал, який вміє перемагати, а не вміє користуватись власними перемогами доволі часто. Нас важко перемогти, але ми не завжди можемо проєктувати на весь світ і так не те, що нав'язувати, а робити модним свій стиль існування і робити його успішним через те, що з горизонтальною структурою горизонтального суспільства важко теж і перемагати. Відбуватись легко, відстоювати свої цінності. А ось реалізовуватись, збиратись докупи на тривалий час і ефективно швидко впроваджувати не виходить. Тут ось цей елемент аристократії, воїна, людини, яка покладає життя на зміну світу, насправді, через призму того, як вона це бачить. А в нас завжди якось не вистачало в силу якихось історичних подій, політичних. Чи формується зараз у нас ось ця частина цієї, так би мовити, аристократії духу, якщо можна сказати так. Людей, які готові просто понад усе змінювати світ, щоб він не був такий, як раніше, і покращувати його в своєму розумінні. А не тільки набивати там кишені і виживати. Психологія, як раніше була. Мене дещо турбує ваше визначення воїна, принаймні ви щойно задали про людину, яка покладає власне життя і, звичайно, віє Японією і шляхами, які ви Я не кажу, які помирає. Ви озвучили. Я кажу, але що в мене дещо інше так. Визначення воїна. Отже ж, воїн – людина віддана перемозі. І так ми з вами говоримо про постійний рух, про постійну динаміку. І я дуже чітко диференціюю поміж військовослужбовцем і воїном. Отже ж, військовослужбовець – це громадянський статус, юридичний статус, громадянська відповідальність, зрештою. Ну, це професія. Професія, зрештою. Інколи це такий громадянський обов'язок без навіть професійної підготовки. А воїн – це певний психотип, це особистість, це якість особистості. І це та якість особистості, яка не дозволяє скласти руки, коли на горизонті є мета, коли існує ціль. Що таке перемога, до речі? Дуже важливо визначити перемогу – це досягнута ціль, виконане завдання, реалізована мета, мрія, яка стала дійсністю. Це перемога. Отже, перемагати може той, хто знає, чого він шукає, хто знає, що йому потрібно досягти. І відтак обставини можуть змінюватися, світ може змінюватися навколо. Але воїн – це той, який не відмовляється від визначеного завдання. Існує цілий набір цінностей воїна, мені довелося якось проаналізувати, існуючи станом на сьогодні, тексти військових клятв ще із з епохи античності. І до сьогоднішнього дня це був такий собі діахронічний і кроскультурний аналіз. І існує насправді лише кілька отих цінності, які можуть, власне, характеризувати дух воїна. От, особистості, та, які, особистості, яка не має значення, чи вона у війську, чи вона у цивільному житті, але за своїм типом залишається воїном. І, звичайно, говоримо в першу чергу, принаймні, якщо проаналізувати, вони по-різному можуть бути виражені, але перша основна цінність – це виконання завдання. Є завдання, відповідно, воїн – це той, який будь-якою ціною, відповідно, буде стриміти до того, аби досягти визначеної мети. І це перемога. Отже ж, він відданий перемозі. Наступне – це, звичайно, не здаватися на шляху. Ми говоримо про дуже динамічний тип особистості. Людина, яка вміє отримати задоволення від самого руху, однозначно добереться до мети, тому що сам рух стає вже метою. Людина вже отримує достатньо емоційного ресурсу з того, що вона робить. Вона бореться за свою мрію. І це наповнює її життя сенсом. А це дуже важливо, зокрема, коли говоримо про подолання навіть посттравматичного стресового розладу, але про подолання будь-якого стресу. Людині потрібен сенс, людині потрібно розуміння того, що відбувається навколо неї. Воїн, він знає, що він робить. Він бореться
за власну мрію, за виконання визначеного завдання. І третє, ніколи не залишає своїх. Воїн не залишає своїх. Так? Тобто йдеться, доволі часто люблю повторювати, оскільки сам на штатній посаді перебував у морській піхоті, відповідно, як військовий капелан, і часто повторюю, що я родом із морської піхоти, тому доволі часто кажемо, що у морській піхоті і один у полі може бути відважним воїном. Але перемога – це завжди досягнення команди. І от уміння сформувати команду – це вже частина реалізації визначеної мети. Перемога вимагає команди. Перемоги самотужки неможливо досягти. Отже, маємо цих три важливі цінності, які, ще раз, кроскультурно їх можна знайти і у західних, і у східних, і у північних арміях. Це виконання завдання, виконання наказу, якщо хочете, це неготовість здатися на шляху, зупинитися. І третє – це не залишати своїх побратимів. І далі ціла низка, величезна кількість різноманітних прикладів з історії, як, власне, ті цінності реалізовувалися. Часто люблю теж повторювати, що воїн гине не від кулі. Від кулі може загинути людина. Воїн гине від зупинки на шляху до перемоги. Людина залишиться жити, але воїн людині загине. Людина дуже легко може відмовитись від того, про що мріяла, чого бажала, що було для неї визначальним, в її особистому розвитку, чим вона вважала може бути корисною для суспільства, і раптом відмовитись тому, що ситуація змінюється, тому що обставини не такі. Воїн помер. Людина залишиться жити. Україні дуже потрібно сьогодні власне покоління воїнів. Людей, які знають, чого вони хочуть, які вміють не зупинятися на шляху до перемоги. Найгірша в нашій ситуації – це те, що нам все ще не вдалося намалювати, люблю цей термін, нашої перемоги. Ми все ще не намалювали чого країни, в якій хочемо жити. Я, принаймні, ніколи це національна ідея, не помічав. Ну, ідея – це вже раціональна форма організації. Десь інколи це може бути певний культурний формат, який консолідував суспільство. Насправді, в ОСР, або перемога, у нас вона має теж такий собі технічний термін. Як на мене, сьогодні це відповіді на два важливих запитання. Перше – це як консолідувати українське суспільство на території сучасної української держави і як легітимувати державу, як сформувати в населенні України довіру до держави. Ви згадали про горизонтальні структури, а це, власне, це інколи може бути корисно, а інколи може серйозно нашкодити. Зокрема, коли говоримо про державу, про формування держави. Ми критично ставимося до надбудов. Тому абсолютно вірно. Це те, що шкодить, відповідно, визнанню якоїсь ієрархічності, вертикальні структури – це держава. Українці, на жаль, як показує наш досвід і соціологічні дослідження в різноманітних сферах, ми не довіряємо. Це взагалі, це найсерйозніша біда нашого суспільства. Але історично обумовлена, так би мовити. Абсолютно вірно. Ми з вами вже згадували про всі ці виклики, про відсутність певної інституційної пам'яті, про відсутність, теж часто повторюю, що державність у нашому з вами випадку це радше виняток. А от втрата державності це певна тенденція. Ми радше звикли втрачати і як наслідок горизонтально організовувати, шукати якісь форми горизонтальних структур організації для того, аби вижити, що зрештою не сприяло формуванню, оформленню державних інституцій. Навіть сьогодні сказати, ну це не популярно. Я ось хотів про це сказати. Ваша позиція доволі реалістична. Тобто, з одного боку, у вас такий образ оптиміста, здавалось би. Ну, а з іншого боку, коли почитати, подивитися, що ви говорите, ви кажете, що треба сприймати реальність такою, якою вона є. І якщо іноді вона не відповідає нашим бажанням, це ну не більше, ніж там наші проблеми, а не проблеми реальності. Знаєте, я людина віруюча, і тому для мене не існує глухих кутів, для мене не існує замкнених просторів, для мене існує ціль, існує шлях до її досягнення. Я завжди був і буду оптимістом, тому що дивитись на дійсність очима віри – це бачити добро, позитив, можливість у будь-якій ситуації. Але потрібно дуже реально оцінювати ситуацію, в якій ми знаходимося, для того, щоб могти, власне, якимось чим зарадити. Чи маємо ми зараз, на ваш погляд, ну, я не знаю, в відсотковому співвідношенні, напевно, це важко буде оцінити, але, принаймні, наскільки ми зараз наблизились до того, щоб все ж таки, як мінімум, сформулювати ту мету, до якої потім можна було йти, на ваш погляд. Тому що спротив, то ми так чи інакше ефективний, якщо ми вже говоримо зараз на території незалежної держави на шостий рік війни, то, відповідно, ефективний спротив якийсь є в нас. І ми відбили, напевно, момент, якомусь агресію. Але з іншого боку, чи достатньо нас для того, щоб сформулювати цей конструктив і свою, так би мовити, свій порядок денний почати нав'язувати цьому світу?
Я часто повторюю, що в Україні сьогодні насправді існує дві лінії фронту, дві лінії зіткнення, дві лінії, де вирішується доля нашого сьогодення, відтак майбуття. Перше – це схід нашої держави, де українець зі зброєю в руках відстоює своє право на свободу і гідність. А друге – це сфера освіти і виховання, де українець має сформувати в собі особистість, здатну вільно і гідно жити. І це не даність, і не потрібно себе тішити, що ми вже готові і здатні. Ні, це процес, який формується, і формується не лише на рівні особистісному, індивідуальному, а також на рівні культурному. Отже, ми живемо з вами в країні наскрізь зараженою недовірою. Недовіра скрізь. Ні. Ми просто хворі від недовіри. Ми не вміємо довіряти одне одному. Ми собі не довіряємо, насправді. Ми не довіряємо собі. Чи це пострадянський якийсь комплекс, коли нам потрібно було бути одною людиною в публічному просторі і зовсім іншою вже вдома на кухні? Чи це, відповідно, іще, зрештою, недовіра до державних інституцій, тому що вони не належали або не були українськими, а відтак нам доводилося якимось чином з ними співпрацювати, я маю на увазі, значить, століття нашої історії українського народу. Отже, чи це наше сьогодення? Сьогодні в Україні хто довіряє, просто варто лише подивитись на опитування, скільки людей довіряють парламенту. Завдання парламенту – це репрезентувати. Це бути механізмом, який формує довіру громадянина до держави. Це основна функція. Він перетворює, трансформує в інституцію це відчуття довіри до того, до вертикальних структур, до держави. Рівень довіри в Україні. Це вже свідчить, що держава, вона майже в некрозі. Це стан некрозу. Українська держава, вона зараз просто в некрозі. Провокативне, спрощене запитання. Відповідно, чи це допоможе тільки ще одне, або продовження, так би мовити, оперативного втручання? Ну, тобто Майдан – це революційна спроба революційного оперативного втручання. Чи це все ж таки якісь можливості еволюційних змін, які можуть відбутися в нашому суспільстві, тим більше в нашій ситуації, коли насправді, з одного боку, ми не можемо змінюватись, тому що в нас є фронт на Сході, і ми прекрасно розуміємо, що якщо тут зараз почнеться щось дуже складне і трагічне, можливо, то ми можемо втратити державність. З іншого боку, якщо ми не будемо нічого змінювати, а наш агресор нікуди не дінеться, ми теж втратимо державу рано чи пізно, тому що ми будемо слабкими. І вони просто накопичать сили і візьмуть те, що лежить, і легко підняти. Революції, як свідчить історія, лише створюють можливості і умови для еволюції. Революція вже була, умови були створені. Далі потрібно еволюціонувати, далі нам потрібно таки розвиватись. Інколи це надто спрощено казати, що давайте докладати зусиль, будемо працювати. Працювати, ну, можна йти, але зовсім в протилежному напрямку і ніколи не дійти до визначеної мети. Тому дуже важливо, в першу чергу, таки намалюйте, будь ласка, нам країну. Давайте намалюємо, це дуже важливо, бо хто ж має займатися цим художеством. Отже, давайте намалюємо, давайте уявимо, давайте пропишемо, давайте визначимо, давайте обговоримо. Це все називається політична культура, яка, на речі, теж відсутня у нашій державі. В державі відсутня політика, як така. В головах українців політика – це процес здобуття, утримання, реалізації влади. Влада стає самоцінністю. Влада завжди лише знаряддям для раціональної організації суспільства. Політика – це визначення норм, принципів, правил, цінностей, як нам жити спільно, щоб кожен залишав за собою право на власні ідеї, власний світогляд, власні цінності. І разом з тим, що ми могли досягти якогось спільного добра, спільного блага, що ми могли жити різні, як ми є, але в спільному домі, як збудувати оцю спільну хату, рідний дім ніби, так? І це потребує діалогу, і це потребує спілкування, і це потребує обговорення, і цей процес обговорення, формулювання тих принципів, визначення конкретних цінностей називається політикою у світі, в глобальній практиці. Для цього, звичайно, потім формуються певні інституції, які реалізовують оцей план. У нас нема. У нас політика – це лише вибори. І відтак підготовка чергової політичної сили для того, щоб сісти, прийдемо і все зміниться. Та не зміниться все навколо, якщо нічого не змінюється тут і тут ніби. І відповідно, насправді ми дуже в доброму стані, порівняно, мабуть, із нашими сусідами по колись радянському минулому, радянському табору, бо у нас таки динаміка. Процеси відбуваються. Але, знову ж таки, оце брак довіри, ми зробимо ривок,
а потім ми самі перестаємо вірити в те, що ми зможемо досягти мети. І це хвороба серйозна. Я не жартував, коли казав, що діагноз українського суспільства – це суцільна недовіра. Недовіра до себе, недовіра до іншого, недовіра до держави зрештою. Тому це ключове питання, це питання екзистенційного характеру. Вдасться нам з вами знайти відповідь на цих два питання. Як консолідувати, об'єднати українське суспільство, навколо яких цінностей, навколо якої ідеї, навколо чого. І чи вдасться в тому ж самому процесі сформувати довіру до державних інституцій, до держави, нехай буде взагалі, до влади, якщо хочете. Так? У нас, якщо ви зауважите, навіть дискурс наш з вами, чи пісні, фольклор, літературу, довіра до влади, ну воно ніби навіть не у нас відсутні. Такі терміни, вони не ліпляться. Владу українці могли, значить, боятися, могли толерувати, могли ненавидіти, могли поважати. Ну, це щось було, окреме було. Існуло, існувало поважати владу, але довіряти владі, це як для нас це як космос, як можна довіряти владі. Влада – це завжди по інший бік, принаймні в сучасному українському суспільному дискурсі, влада – це завжди по інший бік громадянина. Є ми, є вони. Абсолютно. І навіть вірно. Якщо хтось з нас переходить туди, він стає ними. Він вже перестає бути нами. І це фатально. Для української держави це фатально. У нас відбулося таке собі відчуження людини від держави. Українська держава в стані, в якому вона сьогодні є, чому я на початку сказав, що це такий собі некроз, тому що держава, вона насправді для людини, якщо вона нормальна держава, принаймні, якщо ми говоримо з вами про демократично розвинене суспільство. Отже, і у нас цінності людини в нашому суспільстві сьогодні не існує. У нас існує людина як ідеологічний конструкт. Людина як громадянин, людина як патріот, людина як хтось, хто має за щось боротися. А от людина, яка вміє бути людиною, радіти тим, що вона має, просто розвиватись, жити і не готувати себе завтра до наступної війни, до наступної революції, до наступних якихось шалено великих подвигів. У нас людина зникла. Ми 30 років епохи незалежності, ми постійно боремося за якісь глобального масштабу проєкти. Ну, у нас порядки денні минулого, 19-20 століття, насправді. Модернового вірно. Суспільства, домодернового суспільства, а зараз вже постмодерн, в принципі, весь світ іде тим шляхом. І ми зараз формулюємо, піднімаємо теми, ті ж самі релігійні питання вирішуємо, які вирішував весь світ там, ну, кілька століть назад, насправді. Ідеологічні питання, хоча вже більшість ідеологій, вони дуже серйозно трансформувались, ми зараз тільки. Зараз людство десь в певних межах переосмислює розуміння навіть держави, про що ми з вами зараз говоримо. А ми тільки намагаємося сформулювати, якою вона повинна бути. Ми наче постійно наздоганяємо. Чи можемо ми все ж таки зупинитись на тому, що придумати свою власну формулу існування в цьому світі, а не наздоганяти світові, так би мовити, бренди, які ми не встигли розкуштувати того часу, коли вони були? Чому б і ні? У нас існує для цього усі підстави. Найважливіше, ще раз, давайте ми повернемось, бо прозвучали ці теми про те, що суспільство наше таке хворе на недовіру. Брак довіри трансформує людину в такий собі ідеологічний конструкт. Вона постійно буде притворюватися метою самозахисту, вона буде постійно вдавати, і нам бракує справжності. Це гвинтик. І це дуже яскраво помітно. Ну, що ж, всі дуже добре знають, що вартує диплом в Україні сьогодні. Ну, всі ж прекрасно знають, що це симулякр, що це не справжнє. Люди не читають книжок, які, відповідно, в них немає фахового рівня. Я не говорю про всіх, боронь Боже, звичайно, існують у нас достатньо фахівців, існує достатньо освічених людей, але я говорю про тенденції в суспільстві. Так? Отже, диплом він не відображає певного рівня кваліфікації фахівця. Тому що не прочитані книги, тому що не написані праці, тому що це така собі вдаваність. І от ми теж люблю повторювати, що країна вдаваностей ризикує стати вдаваною країною. Це те, що ми сьогодні переживаємо. Ми вже звикли до несправжності. Так, ну, гаразд, якось потім, колись десь нам вдасться здолати. Чому важливий, ви згадали про воїна, чому важливо сьогодні для України воїн? Це не лише тому, що нам потрібно виконати якесь завдання і досягти якоїсь мети. Це тому, що воїн – це людина, озброєна цінностями. Ми з вами сказали, що для воїна важлива перемога. Тобто для нього важливий рух до перемоги, для нього важливий той, хто поруч із ним. Це не просто виконання завдання, тому що існують певні інструкції, чи якась, знову ж, громадянська відповідальність, чи вимога закону,
Але це щось більше. Це закон інтеріоризований. Це закон, який промовляє серце. Я не можу інакше. Якщо у моїй країні такі відбуваються події, якщо є загроза комусь, хто поруч зі мною, я стою на його захист. В будь-якій сфері, в будь-якій царині. Тобто роби, що повинен, і будь-що буде. Але на основі певних переконань. Воїн – це людина, яка має переконання. І це дуже теж печальне явище, якщо ми з вами говоримо про Збройні Сили України. Слава Богу, ми дуже зрушили за останні 5 років у формуванні особистості в Збройних Силах. Я часто теж люблю повторювати в інтерв'ю, що душею Збройних Сил має бути таке лідерство. Так? Отже, Збройні Сили – це те дисциплінарне суспільство, де формується особистість певної якості. І, на жаль, у нас відсутня, значить, всі бояться терміну ідеології, але нехай буде відсутня якась не те, що державна, але навіть у війську ідея, ідеологія, як формувати, хто має військова еліта, так звана. І еліти, але зрештою, хто такий український воїн, так? Хто він? У нас відсутні механізми, які формують. У нас завжди присутні добрі люди, у нас завжди є фахівці. У нас бракує системи. Коли ми говоримо з вами про систему, ось це те питання, до якого ми повертаємось. Окремі фахівці у нас є, окремі воїни-герої у нас є, війна показала. Стратегія. Держава – це система. Це системне оформлення усіх. Це оцей горизонтальний рівень, який взаємодіє з вертикальним, і відтак відбувається. Отче, Андрію, зараз ось я хотів поговорити про армію, якраз перейти до вашого капеланського досвіду. А підбиваючи, так би мовити, підсумки цього, що ми говоримо, відповідно, для того, щоб була довіра, спочатку повинна виникнути чесність. Ось те, що ви казали, ми доволі часто здаємось, а перед тим, як щось робити, треба провести аудит, що ми маємо. І аудит – це чесно сказати, що в нас насправді ось таке суспільство, у нас ось такі проблеми. Ми тут не витягуємо, наприклад, в нас не брак освіти, в нас брак мотивації, в нас брак ще чогось, в нас ось такий економічний стан справді, ось такі передумови. І ось цим ми щось можемо робити. Тільки починаючи з чесності, можна щось будувати. А ось доволі часто ми не хочемо чути тих речей, які насправді нас оточують. Якщо говорити про капеланство, скажіть, будь ласка, чи ви насправді з 2006 року військовий капелан? Тобто задовго до війни більшість людей, з якими я спілкувався, хто обрав собі цю стежку, так би мовити, життєву, вони все ж таки після 14-го року почали цим займатися, і в 14-му році. Це трошки інший досвід. Розкажіть ось трошки глибше, скажімо так, якщо можна сформулювати, шлях капелана до початку війни і під час війни, наскільки він змінився, наскільки не те ще простіше, наскільки він став усвідомленішим і наскільки він став, ну якщо можна так сказати, ефективнішим до того часу. Тому що стан армії тоді, ну багато хто пам'ятає, знає. І те, що відбувалось потім, ось коли почалась війна, коли почались великі жертви і великі навпаки звершення. Це правда, що в українському суспільстві почали говорити про капеланів лише з початком війни в Україні. Але також правда, що церкви, традиційні церкви в Україні здійснювали свій обов'язок, намагаючись якось реалізувати право власних вірян на духовну опіку. І тому представники церков в Україні, мені здається, від початку незалежності якимось чином намагались бути поруч з українським воїном. Щоправда, це були радше винятки, такі виняткові ситуації і окремі люди, однак вони існували. І, значить, в нашій церкві, зокрема, теж вже дуже тривала традиція. Від початку незалежності завжди існували священники і священнослужителі, які намагались задовольнити духовні потреби особового складу в Збройних Силах України, чи сьогодні вже Національній гвардії, Державній прикордонній службі. Тому це дуже природній процес. І насправді у довоєнний період він полягав власне у тому, як можливо артикулювати якісь цінності у військовій службі, як допомогти людині вийти з війська збагаченим або озброєним певними категоріями, дивлячись крізь які служба війську має якийсь сенс, так? І ми з вами говоримо про дуже непростий час. Ми з вами говоримо про час
коли насправді ну десь дуже пишатися, мабуть, щодо технічного забезпечення, матеріального забезпечення не було можливості. Отже, військо проживало дуже і в моральному плані теж були свої виклики. Тому капелани робили те, що могли бути, і так сформувалось принаймні у нашій церкві. Це гасло капеланського служіння бути поруч. Так, бути поруч у різних форматах, різних можливостях. І воно відіграло зокрема важливу роль для мене особисто у 2014 році, коли я пригадую. Уже почали, значить, перші, звичайно, спершу йшла мова про якийсь телефонний супровід. Ми говоримо ще з вами про ранню весну 2014 року. Це події в Криму, звичайно. А потім уже, коли такий починає ставати гарячим, радую собі, сидячи в Києві, десь відвідуючи перших поранених у центральному військовому шпиталі, клінічному центрі, я потім собі думаю, ну, але гасло військового капелана все ж таки бути поруч. Так? Отже ж, багато із моїх друзів, яких я знаю ще як курсантів Академії сухопутних військ, сьогодні вже командири бойових підрозділів десь там на сході, що я роблю в Києві десь. І насправді це був дуже один із таких цікавих моментів, мабуть, в моєму особистому житті, бо легше зробити щось, якщо існують прецеденти. Легше стати капеланом в зоні бойових дій, коли ти бачиш їх по телебаченню або читаєш статті. Не існувало прецедентів. Значить, кінець весни, початок літа 2014 року не було. І відтак це вимагало навіть певної, не лише для нас, як для церкви, але зрештою для Генерального штабу Збройних сил України, бо думали, яким чином імплементувати. Ми ж не звикли до війни, ми знали, як бути капеланами у мирному повсякденні, а от як бути там, ну, могли лише здогадуватися, або перечитуючи літературу історичну, якось собі моделювати ті ситуації. Тому це був такий доволі серйозний крок у невідоме, я не знав. Як це буде, що це буде, але я розумів, що я маю бути там, тому що там були мої друзі. Тому ми звернулися від нашої церкви з проханням власне до Генерального штабу Збройних сил України, щоб якимсь чином дозволити бути присутнім саме там, здійснювати капеланські обов'язки. Це, пригадую, червні 2014 року. І так довелося стати першим капеланом при штабі АТО. Уже потім почалася така довга і тривала мандрівка. Це і починаючи з Підслов'янська, згодом це Піски, згодом це Дебальцеве, Широкине, Авдіївська промзона, Водяне. Я, як правило, виїжджав на тривалий період часу, а згодом це, звичайно, і штатна посада вже у морській піхоті України. Тому це багатомісячні ротації, це 7 місяців, 9 місяців, це не короткотривалі виїзди. Вони дозволяють побачити світ по-іншому, вони дозволяють стати свідком того стану, який людина у мирному повсякденні не може собі дозволити. Так, я, як правило, кажу про те, що що таке війна, одне із моїх визначень – це радикальна деструкція простору і часу. Простір і час – це сформовані в нашій осмисленні, впорядковані у нашій свідомості речі. Ми звикли собі якось розподіляти час на день і ніч, час, коли ми відпочиваємо, час, коли працюємо. Ми звикли, ми впорядкували простір. Це умовна площина. Абсолютно вірно, але це та дійсність, величина, яка потім відбивається у нашій свідомості, вона структурує особистість. Ніби ми живемо відповідно до цих норм, навіть не усвідомлюючи цього, але таким чином, зберігаючи психологічний наш ресурс і долаючи різні виклики, досягаємо своїх цілей. Війна – це той простір, це той вимір, де простір і час вони руйнуються. Про справжню війну, якщо ми говоримо з вами про 14-15 рік, той час, коли притаманний хаос, безлад, коли важко якось організувати, коли не існує дня і ночі, пригадую собі час у Пісках, коли існує час обстрілу і час, коли можна відпочити від обстрілу, тому що по кілька разів на ніч могли виїжджати танки. І просто не існує поділу на день і ніч. Ну, систематизувати це неможливо. І це важливо. Це для людини, ну, мабуть, існує два таких, як на мене, стани. Це стан божевілля, коли людина виходить поза рамки соціальних норм і відкриває для себе простір. Абсолютний хаос. І стан війни, ніби так. Тобто це теж, коли з наявності здорового
глузду, але все ж за відсутності соціальних норм, за відсутності того, що ти відкриваєш інший світ. Він безмежний, він глибокий, він великий. І ти бачиш людину там у цьому світі, можливо, розгублену, можливо, теж людину, яка має знайти правильний механізм для того, щоб тепер осідлати оцей хаос, оцей безлад. Бути воїном допомагає. Бути воїном – це озброїтись цінностями для того, щоб здолати безлад. І відтак це дуже важливо було запропонувати такий собі аксіологічний, ціннісний підхід до подолання викликів війни. Тобто це контрольовані зміни насправді. Тобто війна змінює в будь-якому разі і це спробувати надавати сенсу цим змінам, ніби зміни неминучі. Дійсність вона мінлива, життя воно рухливе. Вміння здорової людини впоратись із цими рухами і з цією динамікою – це осідлати її певними сенсами, надати цьому руху якогось змісту, якогось сенсу, якогось значення. Тоді людина може прямувати до своєї до самореалізації, до досягнення власної мети і бути корисною також для ширшого тобто суспільства. Тобто це головна задача, на ваш погляд, капелана? Задача капелана – це бути поруч, як я кажу, з військовослужбовцем для того, щоб прихилити для нього саме небо. Отже, наповнити змістом, інколи сакральним, глибшим, якимось, в залежності вже від того, з ким спілкуємось, але через засоби, які священнослужитель може використовувати, створити якийсь у цьому всьому сенс, зберегти його людяність. Понад усе, війна цілиться у нашу людяність. Уламками снарядів чи куль може поранити наше тіло, але війна – це не лише кулі і не лише уламки артснарядів. Просидіти 7 місяців, 8 місяців в окопі, спостерігаючи лише дуже обмежений сектор – це теж серйозна травма, і воно теж шкодить. Війна ранить багатьма різними способами. Бути на далекій відстані від тих, кого любиш, кого, хто є частиною твого життя – це теж серйозний виклик. Ви говорили про проблеми, я часто люблю повторювати, що я в українському суспільстві проблем не існує. Існують виклики і наше ставлення до них. Якщо ми не бачимо способів, як з ними впоратись – це проблема. Якщо ми бачимо можливості якимось чином долати їх – це виклики. З іншого боку, війна – це такі собі магніт для неспокійних, на мій погляд. І магніт для небайдужих доволі часто. Особливо, якщо говорити, що хто пішов за покликом, не просто там був мобілізований, як потім почали говорити про заробітчан, там ще когось, так чи інакше. Особливо 14-15 рік фронт втримався доволі часто на тих, хто усвідомлено знав, куди він йде, і приблизно розумів, що він там має робити. Дехто потім, ну, реальність не відповідала його уявленням. Це було таке. Були кризи. Але насправді все одно цей магніт тягнув. І я помітив таку тенденцію. Люди, повертаючись з війни на деякий час, потім знов їхали на війну. Тому що їм це така, можна сказати, термін втеча, по суті, була від тої реальності, яку вони зустрічали тут. Там все більш структуровано і спрощено виявилось. Попри всю хаотичність, про яку ми щойно говорили, там все просто. Там ворог, тут свої. З своїми в нас стосунки максимально прості, тому що без цієї комунікації, підтримки і довіри, про яку ви говорите, ми не можемо ефективно взаємодіяти і протистояти. А тут ні, тут в тилу цього не відбувається. Якось тут до сих пір броунівський рух, тут до сих пір люди інтересів, а не цінностей, як правило. І в нас суспільство інтересів, а не цінностей, власних інтересів доволі часто. Чи можна сказати, що для людей багато, для кого фронт став місцем втечі насправді? Від тої реальності, яка навколо нас. Для декого фронт став місцем втечі, для декого фронт став місцем трансформації, переображення. І це дуже такий потужний, великий, широкий соціальний феномен, який потрібно вивчати з різних боків. Мій перший текст, який я написав, повернувшись із зони тоді АТО, я порадую повернутися десь пізно, опівночі десь, і потім до ранку писав, якось хотілося зафіксувати свіже враження, бо це було зовсім нове в Україні, в моєму особистому житті. І так і назвав його «Репортаж із зони автентичності». Отже, в першому періоду військових дій, воєнних дій в Україні притаманна ця автентичність. Дуже ціннісний вимір. Люди бачили загрозу, люди йшли захищати своїх, своє. Люди йшли захищати найважливіше, що в нас було, відповідно. І це дозволило людям побачити, от в суспільстві, як ми казали, зараженому недовірою, раптом відкрився якийсь новий вимір, нова людина з'явилася. Людина, яка є справжньою, яка бореться за справжнє, причому вона справжня до кінця. Вона готова платити ціною власного життя за певні цінності.
І це був дуже трагічний час. Це дуже багато втрачених життів, дуже якісних, я особисто знаю, дуже, дуже якісних, дуже молодих, дуже прекрасних людей. Але насправді також це був час такого собі екстазу, якщо хочете, вийти поза рамки можливого і побачити красу, якою не можеш побачити в інституційно оформленому, раціонально запакованому середовищі, в якому нормально живе людина. Це був час краси людського духу, ніби так. І дуже трагічний, ще раз, але дуже прекрасний, бо люди були дуже справжніми. Це епоха Ренесансу частково для нас, коли двомірні люди стають багатовимірними, коли можна бути авантюристом, воїном, поетом, я не знаю, філософом одночасно, а не так, як раніше. Це ще одна моя улюблена метафора, я часто кажу, що ми з вами зараз зависли у двовимірній дійсності, існує лише дві осі XY, сформовані в ринковому суспільстві попитом і пропозицією. Все, що відбувається, це сформувати певний попит, а потім задовільнити певною пропозицією. І так людина стає, це вже філософія ХХ століття, одновимірною істотою споживачем. Гернот Маркузе про це говорив. Отже, і раптом у нас відкривається третій вимір. Людське життя набуває об'ємності, з'являється глибина і висота, з'являється те, заради чого можна, те, куди можна пірнути і стати справжнім, ніби. Людині справжній, їй тісно у двовимірній дійсності. Людині потрібна глибина і потрібна висота. І вона може цього не усвідомлювати, може якось втікати інколи від цієї потреби у величезну кількість різноманітних сховів, схоронів, але війна, вона якось вимагає від людей справжньості, тому що виклики справжні тепер. І це дозволяє, як я казав, це такий собі простір автентичності, простір справжньості. А те, що робить людину справжньою, це певні цінності, які дозволяють їй не замкнутися у двовимірній дійсності, а вийти, розправити плечі, стати об'ємною, стати людиною, яка бачить і глибину, і готова сягати висоти. Ось, власне, що, Андрій, ви про те, що про що ви кажете, до сих пір, в принципі, попри знову ж таки і війну, і Майдан. Для мене Майдан став відкриттям певним, тому що якраз для мене найважчі роки були до Майдану. Мені здавалося, що всі живуть виключно заради кишені, і люди не здатні ні до комунікації, ні до спільної координації заради чогось. Я майже не спостерігав глобальних процесів. Мені здавалося, що наше суспільство майже втрачено. Ми не маємо перспектив як держава, тому що наше суспільство не живе якимись спільними цінностями. Ми інерційно рухаємось в якомусь заданому нам ще там 90-х, чи, можливо, ще раніше напрямку, векторі. А потім відбувся Майдан, і я побачив, що дуже багато людей бажають, як мінімум, і готові йти на дуже багато які втрати навіть власного життя заради того, що вони вважають правильним, а що не стосується безпосередньо матеріальних питань, не стосується виключно безпекових навіть питань. Це світоглядні питання були. І для мене це було великим відкриттям. Все, що відбувалось далі, війна в тому числі, спротив на тій війні нашого суспільства, для мене стало відкриттям, приємним дуже відкриттям, тому що це набуло сенсу. Все, що відбувається навколо, почало набувати сенсу, і це вже перспектива, так би мовити, якась. Тому я з вами абсолютно тут, напевно, погоджуюсь, тому що... Можливо, пам'ятати одну таку собі максиму соціальних науках. Культуру творять тексти. Культура творить нас. Те, що було артикульовано в конкретних подіях, цінності, які проявилися, якщо їх не зафіксувати в текстах, з якими, відповідно, потім можна узгоджувати щоб індивідуальну свідомість. Далі цю цінність. Це просто мене. І ми не маємо права дозволити, аби цей час в нашій з вами історії просто минув. Все змінюється. Але є речі, які мають стати конститутивними, які мають лягти в основу, які мають стати фундаментом. Вони потребують слова. Слово – це те, що дозволяє нам трансформувати суспільну дійсність. Текст – це більше, ніж думка зафіксована вербально. Текст – це механізми соціальної взаємодії. Вони наголошують на певних цінностях. Вони вказують, як діяти, куди рухатись. І це теж одне із, я говорив про те, що у нас два фронти, дві лінії зіткнення. Також це частина цього другого фронту. Виховання, формування особистості вимагає від нас переосмислення, рефлексії, артикуляції усього здобутого. Не можна так легко просто собі скласти минуле і вирішити, що завтра почнеться майбутнє. Так не буває. Власне, наприкінці все ж таки хотів поговорити, але я певен, ви для себе формулювали те, що відбувається з того боку фронту, у ворожому стані. Тому що в нас доволі спрощено, постійно
більшість людей, хто навіть активно долучається, вони намагаються дуже спростити те, що відбувається там. Що це якесь нерозуміння, це якась там дурість, обмеженість, там, я не знаю, хромосоми, не ті хромосоми і так далі. Ми доволі часто сміємося з цього. На мій погляд, те, що там відбувається, це якраз демонстрація прекрасна еластичності нашої психіки. Ми не можемо бути поганими самі для себе. Ми, люди, я маю на увазі, взагалі, Homo sapiens, так? Ми завжди повинні формулювати, що ми хороші. А ідеологія якраз підкидає, ось пропаганда, вона підкидає нам ці гачечки, які ми можемо використати для того, щоб виправдати, що ми змиряємось з чимось поганим, що, можливо, це не таке погане, всі так роблять, так потрібно і так далі. І от Росія зараз прекрасна лабораторна такий доказ того, що як працює людська психіка в певних умовах. Там використовується релігія. У вас вже питали про це, я бачив. Доволі часто релігійні тези також там використовуються, і вона прекрасно лягає на їхню ідеологію. На ваш погляд, чи можемо ми якраз зараз вплинути, в тому числі на те, що відбувається там, стати, так би мовити, не об'єктом, а суб'єктом, і відповідати не тільки зброєю в руках, але й думкою, і ефективно відповідати на те, що там відбувається? Війна, як я вже зазначав, ранить в першу чергу нашу людяність. І це дуже важливо, бо саме людяність є одним з найважливіших скарбів будь-якої релігії. Адже слово релігія, релігари – це пов'язати щось надприроднє із природнім. Це відкрити людині якісь нові обрії, перспективи, цінності, які збагачують саме її людяність. На жаль, в історії людства релігія доволі часто в руках влади перетворюється на ідеологію. І ця загроза існує завжди, і ця загроза існує скрізь, і не лише по той бік лінії зіткнення, і не лише по той бік українського кордону. Ми завжди перебуваємо у стані загрози, коли релігія може перетворитись на ідеологію. Коли вона стає ідеологією? Коли вона стає механізмом легітимації певного режиму, чи певної влади, чи політики влади, ніби. Отже, релігія існує для того, щоб захистити людину цілісну. Повно, не лише її матеріальний вимір, але також її духовний вимір. Щоб зберегти людині відкриті горизонти, які не обмежуються її можливостями сьогоднішніми, але які дозволяють їй рухатись, вимагати від себе більшого, шукати завжди нового. Відтак, дуже важливим завданням релігії – це, власне, захистити людську свободу і людську гідність. Це дуже важливих, вони два ціннісних орієнтири, які знаходяться в самому центрі, якщо хочете, релігії, власне, як такого собі соціального феномену. Це правда, що ми стали з вами свідками, як навіть ми про це завжди траплялося, але ми з вами, люди вже 21 століття, стали свідками, як це може відбуватись таки у 21 столітті, в дуже цивілізованому сегменті людства, як можна скористатись релігією, перетворивши її в ідеологію, а відтак використовуючи як пропаганду. Отже, людина потребує механізмів, які дозволяють їй захистити власну свободу і гідність. І завдання релігії – це, власне, потурбуватись про свободу і про гідність людської особи. Зокрема, говорю як представник християнської релігії, але, як правило, це універсальні ціннісні принципи, і вони притаманні, присутні у всіх глобальних релігіях, релігійних вчинях. Тому проблема або виклик, який перед нами сьогодні – це як допомогти людині вернутися до її людяності. Отже ж, позбутись тягару ідеологічних нашарувань, відкрити красу своєї людяності. Кожного разу, коли ми туди заглядаємо, ми знаходимо щось, чим ми можемо поділитися з іншими. Існує в сучасного німецького філософа Юргенса Габермаса поняття претензії на значимість. Кожній людині притаманно це претензія на значимість, яку вона буде постійно захищати, і не має значення, по який бік лінії зіткнення. Якщо ми з вами серйозно хочемо говорити про майбутнє, то воно потребує від нас таки, в першу чергу, осмислення, як ми можемо вибороти у ситуації, що склалася, власне, людину, істоту вільну і гідну, здатну критично оцінювати ситуацію, здатну на сумнів. Це дуже важлива методологія. Сумніватись надважливо для того, аби здолати в раціональному дискурсі, аби здолати пропаганду. Без
сумніву як методології, пропаганда не здоланна ніби, так? А що спонукає нас до сумніву? Це певні ціннісні орієнтири. Отже ж, моє рішення, воно відповідає тим цінностям, які я сповідую, чи не відповідає? А що формує в нас ціннісні орієнтири? Знову ж таки, це спільнота, в якій ми живемо, і для якої ті ціннісні орієнтири є важливими. Це світ, який виривається з глибини людського серця і хоче інсталюватися у суспільстві, де я живу. Отже, це насправді набагато складніше, але в осерді, знову ж таки, ми говоримо з вами, коли говоримо про людей по той бік, з вами ведемо мову по зранену пропагандою, війною, людяність. Тому не йдеться лише про методи ведення боротьби з інформаційною війною, вони мають свою, відіграють в цьому роль, але дуже важливо, аби ми просто не закінчили нашої війни інсталяцією «руского міра» під українським прапором. Руський мір – це не просто, це не територія, питання, це механізми. Цінності. Це цінності і вибудовання на основі тих цінностей механізми. А відтак інституції створення, відтак держава, яку ми маємо. Перемога – це більше, ніж повернення окупованих територій. Перемога – це нова країна, відтак нова система цінностей в нашій свідомості і в нашому серці. Дуже дякую вам за це інтерв'ю. В принципі, у нас вийшла така розмова по різних напрямках, насправді. Сподіваюсь, ми трошки закинули думок нашим глядачам і дуже сподіваюся, що будемо зустрічатися час від часу обговорювати. Тем багато. І, по-перше, час дуже динамічний, в який ми живемо. З іншого боку, їх насправді і за всю історію накопичилось дуже багато. Спасибі вам за це інтерв'ю. Дякую. До зустрічі. Ну і будьте патріотами, розвивайтесь, будьте людьми. До зустрічі.